Здравствуйте, мене звуть Маріна, я мама синочка Ілюшки. Моєму синочку на даний момент 2 роки і 2 місяці. Ми спілкуємося з Давідом уже 2 місяці, тобто за цих 2 місяці у нас було 2 сеанси. Перший продовжуваністю 30 хвилин, а другий 49. І я хотіла б поділитися з вами приємними змінами, які почали ставатися після даних сеансів. По-перше, у мого синочка значно зменшилась судорожна активність. Тобто в нього, коли раніше за день в нього могло ставатися 5 судорог, то зараз 2. А іноді буває, що і жодної. Потім зменшилась їхня продовжуваність. Наступна прекрасна зміна – це те, що синочок почав сідати на горшок. Він робить це в штанах, але головне, що він розуміє, що потрібно сідати на горшок. Наступна прекрасна зміна – це реакція на ім'я. Вона в нас ще досить слабка і потребує значного допрацювання, але головне те, що коли я кличу синочка на дворі, він може зупинитися, обернутися, а іноді навіть вернутися до мами. Наступна зміна – це обмеженість інтересів. В синочка значно зросли кількість інтересів, тобто він розуміє, що машинкою потрібно їздити по підлозі, що треба ловити мені кульки і тощо. Далі наступна зміна – це мовлення. На даний момент мій синочок може сказати приблизно 5 слів. Правда, він їх не застосовує в активному мовленні, а говорить лише за моєю вимогою, тобто повторяє. Але головне, що цей процес у нас почався. Наступна зміна – це вказівний жест. Почав трішки використовувати, правда, не дуже в значній кількості, але головне, що почав. І що я хочу сказати? Мій синочок почав значно більше посміхатися, помічати людей і трішки помічати оточення. Я хочу дуже подякувати Давіду. Дякую, Давід, що ви є на світі. Дякую, що ви знаходите час для того, щоб допомогти нашим діткам і для того, щоб допомогти мамам. Дякую вам. Що хочу сказати, що дані сеанси були потрібні насамперед мені, тому що моє психічне і емоціональний стан значно покращився. Дуже вам дякую і надіюсь до наступних зустрічей.